Хочеш миру? Готуйся до війни. Партнер показу – мережа збройових супермаркетів «Ствол». Мисливство, спорт, безпека. Вітаю всіх шанувальників зброї та воєнної історії. Ви дивитесь «Арсенал». Об'єкт сьогоднішньої нашої уваги згодиться вам на війні, полюванні та обороні будинку. «Мосберг 590». Пристойний апарат за свої гроші. Історію армійської служби дробовика прийнято лічити з Першої світової війни, коли американці з притаманним їм практицизмом вирішили озброїти свої передові частини помповими рушницями. У загальній чисельності військ вінчестери М-97 авторства усюдисущого Джона Браунінга складали не чисельний, близько 20 тисяч одиниць, але дуже важливий загал. Окопна війна вимагала зброї, що здатна активно і, головно, швидко вражати ворога на малій дистанції. У 80-х роках ХХ століття застарілий парк рушниць вирішили оновити. На службу до ВМС США та Корпусу морської піхоти надійшов новий шотган – «Мосберг 590». Це була рушниця, похідна від мисливської 500-ї моделі. Але на відміну від цивільного варіанта, все у ній розраховано на важкі умови експлуатації, що закріплені у стандартах Станаг. Ця модель А1, вона включає в себе утяжелений ствол, більш мощний. Вот. Здесь же установлена планка Пікатіні, которая позволяет использовать электронные прицельные приспособления либо оптические прицельные приспособления, что может позволить стрелку стрелять быстрее. Вообще конструкция оружия «Мосберг» отличается от всех остальных ружей в мире тем, что при заряжании ружья в лотке отсутствует, собственно, сам лоток. То есть то, с чем сталкивались многие пользователи, когда вы заряжаете ружье и у вас палец закусывается металлическим лоточком, здесь отсутствует как класс. И уже в дальнейшем, когда ружье начинает работать, опускается конструкция лотка, подается патрон. Это очень удобно. Я занимаюсь практически стрельбой 3 года. И вот все 3 года это ружье было моим надежным помощником и партнером. Я брал это ружье у чемпиона Украины с настрелом 15 тысяч. И за 3 года я настрелял 5 тысяч на нем, плюс тренировки холостые. На сегодняшний день это ружье, наверное, единственное в Украине, которое прошло уже более 20, под 20 тысяч настрела. При этом проблем каких-то технических с ним не возникало. Единственная проблема, когда случилось, это когда я больше года не чистил затворную группу. Просто не знал, что она не чистилась перед этим еще где-то год. Вот. После чего почистил, собственно говоря, потратив 15 минут, ружье снова стало работать безотказно. Фирма «Мосберг» була заснована шведським емігрантом Оскаром Мосбергом, який перебрався до Штатів у 1886 році. У 1919 році разом зі своїми синами він заснував компанію OF Mosberg & Sons. У першу чергу ця компанія відома завдяки своїм бойовим моделям, призначеним для озброєння поліції, антитерористичних груп, армії, морської піхоти та військ спеціального призначення. Піком вдалої кар'єри рушниць «Мосберга» стало їх прийняття як офіційного шотгана приватної воєнної компанії «Академії», краще відомою як «Blackwater». Ось ця модель. Вона коротка, у неї короткий ствол. Вона дуже хороша для самооборони, для охоти на коротких дистанціях з дроб'ю із-під собаки, либо для загонної охоти кабан з
волк, что-то еще. То есть вы стрелять можете пулей, картечью, дробью. Да, конечно, для птичьей охоты на дальней дистанции это ружье не очень подходит, потому что длина ствола недостаточно хорошая, поэтому брать птицу с 40-50 метров не получится. Но все, что в пределах 25-30 метров дробью, берется без проблем. Все, что на 50 метрах пулей и далее, берется без проблем. Вот, то есть это универсальное ружье, которое же в принципе с установленной планкой Picatinny является еще и тактическим ружьем. Потому что не секрет, что многие специальные подразделения очень часто используют электронные прицелы. Электронный прицел это может быть представлен в качестве вот такого коллиматора. Он легко и быстро устанавливается на планку ружья и затягиваем фиксирующий болт. Коллиматор установлен. Остается только сделать несколько выстрелов, пристрелять его. Дальнейшее просто совместили марочку с целью и выстрелили. В основном стреляю из полуавтомата. Сегодня попробовал Mosberg 590. Как человек, который впервые стреляет из помпового ружья, могу сказать, что для людей, которые хотят пойти на охоту на зверя, либо купить ружье для самообороны, это ружье, наверное, наиболее подходящий вариант. Достаточно тяжелое, держит отдачу тяжелого патрона, но и на коротке оно будет весьма эффективно. Для дальних дистанций с этим стволом, наверное, эффективнее всего будет пуля, либо на средней дистанции картечь. То есть ничего сложного, абсолютно простое оружие для того, чтобы им научиться пользоваться, и любой новичок сможет им управлять. Помпові рушниці з'явилися на території колишнього Радянського Союзу у 90-х роках. До них відразу приклеїлося тавро зброї, що непридатне до полювання, і місце якій лише у прикладному спорті та правоохоронних структурах. Головне, що старі мисливці закидають помпі, низька швидкість другого пострілу та його неприцільність. Помпа не є швидкострільною рушницею. Насправді це абсолютно, ну, навіть не те, що забобони, це з розряду переходу чорної кішки дороги. От, оскільки, наприклад, я досягнув скорострільної, швидкострільності саме на цій рушниці 21 сота секунди між пострілами. Це була тривала серія з 8 пострілів, ну, навіть десь є відео задокументоване. Тобто я до чого? Помпа підготованому стрільцю дозволяє вести вогонь на дуже великій швидкості, навіть на швидкості, яка порівнюється з півавтоматичними рушницями. При стрільбі з Mosberg'а ми пытались вижати з нього максимальну скорость на тренуваннях. Mosberg позволяет стрелять 4 выстрела в секунду. То есть многие полуавтоматчики не могут достичь такой скорости стрельбы, которая позволяет это помповое ружье. Внимание! Пять пострелов за 1,94 секунды. Від цивільної моделі Mosberg 590 відрізняється більш стійким антикорозійним покриттям, розрахованим на агресивні середовища експлуатації. Це ружьє сконструйовано таким образом, що ствольна коробка у нього йде із легкосплавного матеріалу, це дюралюміній. В принципе, многие могут сказать, что это плохо, потому что он слабее, чем сталь. На самом деле это не так. Потому что, во-первых, дюралюминий, вот этот, который здесь использован, он достаточно твердый. Он используется практически в 90% ружей во всем мире, как ствольные коробки. Единственный конкурент по рынку это Remington, у него стальная ствольная коробка. С точки зрения надежности, может быть, это считается у Remington положительным качеством, но на самом деле это не играет никакой роли. По той простой причине, что дюралюминий не ржавеет. Это ружье в первую очередь используется для экстремальных ситуаций, там каких-то охот на природе, где-то еще дюраль не ржавеет. Учитывая то, что ружье сконструировано как в первую очередь для военных целей, здесь присутствуют определенные люфты. У вас цевье подпружиненное, тяги подпружиненные. Люфт – это специально предназначенные допуски для того, чтобы вы могли использовать ружье в условиях максимальной загрязненности. Это ружье должно выдержать по правилам требований НАТО для приема на вооружение не менее 3000 выстрелов беспрерывно, без чистки, без дополнительных каких-то вмешательств в это ружье. Это ружье в данном случае полностью соответствует таким требованиям. Я владелец ружья Remington, поэтому я могу сравнить Remington и Mosberg. Самое главное отличие, которое я вижу Mosberg от Remington, то, что Mosberg легче, что, наверное, будет лучше для легких стрелков или даже девушек.
также подростков. Он легче, поэтому его легче держать, продолжительно и прицеливаться. Следующее отличие – это удобное расположение предохранителя. Мне очень нравится то, что в этом ружье особая конструкция лотка, что позволяет заряжать его быстрее. Также, когда мы заряжаем ружье, то у нас нет такой опасности, чтобы застрянет палец или перчатка, то есть намного быстрее и проще заряжать. За счет того, что коробка легкосплавная, если мы зарядим полный магазин, то у нас поменяется баланс оружия, и оно будет тяжелее. Магазин будет перевешивать, и у нас меняется баланс оружия. Замикання каналу ствола у Мосбергів здійснюється за рахунок щеплення коливальної личинки затвора з приливом казенної частини ствола. Для більш надійної екстракції стріляної гільзи затвор забезпечений двома викидачами. Ствол очень мощный, и у него очень мощные кольца, вот эти, которые крепятся на магазин, они предназначены для того, чтобы соблюдать максимальную соосность ствола с магазином. Здесь очень большие площади прилегания, хорошая пайка. Ствол максимально мощный, предназначен для очень сильной эксплуатации. Разборка ружья происходит очень быстро. То есть, на самом деле, вы откручиваете пробку, после этого немножко оттягиваете цевьё назад, открываете затвор, потому что затвор, как правило, замыкается в боевых упорах на стволе. Для того, чтобы вынуть ствол, вы отпускаете затвор, снимаете ствол. Все. Доступ к стволу вот свободен. Здесь очень хорошее, мощное окно для входа боевого зацепа. Зацеп на затворе, который закрывает на упор. При этом при выстреле у вас вероятность стопроцентной гарантии, что затвор не откроется, потому что все детали мощные. Доступ для чистки магазина здесь тоже очень простой, то есть пробка вынимается, пружина вынимается, обслуживание магазина возможно. А зараз ми проведемо невеличкий тест, який наочно продемонструє, як діє по паперу картечний набій і набій з кули. Сучасна пропозиція на ринку мисливських набоїв надає широкий вибір власнику гладкоствольної рушниці. Головне чітко знати, під які завдання ви обираєте боєприпаси. Якщо ви маєте велику земельну ділянку і вам заважають кущі, то за допомогою Мосберга і картечного заряда можна позбавитися цієї зайвої рослинності. За допомогою підготовці цієї програми ми дякуємо стрілецькому комплексу «Снайпер», стрілецькому клубу «Практика» та, звісно, спонсору нашої програми – мережі збройових супермаркетів «Ствол». Партнер показу – мережа збройових супермаркетів «Ствол». Мисливство, спорт, безпека. Для наочної демонстрації ступеня зношеності рушниці після настрілу у понад 20 тисяч ми розібрали обидва зразка. Основні деталі мали потертості на місцях активної взаємодії. І не більше того. Це стосується тяг цівки, корпусу магазина, курка, лотка та ствольної коробки. Головна деталь, що визначає працездатність рушниці, бойовий упор затвора також мав цілком бадьорий вигляд. Приклад пластиковий. Значить, в першу чергу, відсутність всяких демпферів, окон і додаткових якихось проймів свідчить про те, що приклад в першу чергу використовується для надіжного утримання і при необхідності при використанні силами спеціального значення, додатково як ударна сила. Затильник даного ружья – це класичний резиновий затильник. Его основная задача – это плотное удержание ружья в плече, чтобы ружье не скользило. Еще одна эксклюзивная вещь Мосберга, которая нигде больше не повторяется из известных мне ружей – это предохранитель. Предохранитель дальнего ружья расположен сверху на ствольной коробке. Он интуитивно виден стрелком сразу при вкладывании. Если вам нужно разрядить ружье, но нет возможности либо необходимости делать выстрел, вы пользуетесь отсекателем. Нажимаете отсекатель, открываете затвор и разряжаетесь. Сучасна навколозброєва індустрія пропонує власникам рушниць величезне поле можливостей для вдосконалення своєї зброї. Те, на що колись треба було витратити купу фінансів та часу, зараз здійснюється просто на коліні. Поруч стоять дві рушниці. Фактично вони абсолютно ідентичні. Вони були придбані в один день.
і пройшли приблизно однаковий настріл. Ця рушниця вже відстріляла 20 тисяч, близько 20 тисяч пострілів. Ця рушниця пройшла близько 17 тисяч пострілів, після чого я її перетворив власне з спортивного базового варіанту на варіант Home Defense. Світова індустрія збройна випускає досить великий асортимент різних додаткових пристроїв, типів прикладів, типів прицільних засобів, цівок саме для Мосберга і для Ремінтона. Напевне, по кількості варіантів, які існують в світі в продажу, Мосберг та Ремінтон є лідерами в цьому плані. Тобто з базової, з будь-якої базової рушниці фактично можна, як з конструктора Лего, зробити рушницю під себе, під свій варіант використання, застосування т.д. і т.п. По-перше, це регульований приклад. Він має 6 позицій, тому можна відрегулювати приклад, довжину прикладу під різну товщину одягу, під різні умови, в яких, можливо, доведеться використовувати цю рушницю. Регульована щука. Ця щука дозволяє підняти точку прицілювання і покращити вкладування, особливо в комплексі з високою мушкою. Значить, висока скелетна мушка світловодна, вона захищена боковими планками, знаходиться в металевому кожусі, що забезпечує довгу експлуатацію, знос і безпроблемне використання в складних умовах. Бокове кріплення для патронів, так званий side saddle, дозволяє зберігати набої окремо від рушниці фактично, але при цьому рушниця весь час знаходиться в боєпридатному стані, але розряджена. Я змінив цівку. Цівка має інтегровану планку Пікатіні і дві додаткових – зліва і справа. На інтегровану планку я поставив комбінований освітлювально-прицільний прилад. Це фактично фонар з режимом стробоскопу і він також має режим лазерного цілевказівника – червону крапку. Все це зроблено для максимального пришвидшення зброї до бою в разі необхідності. Крім того, даний саме передприкладу дозволяє ще його бокове складання. Тобто зменшує загальні габарити рушниці до мінімальних. Зручно для транспортування, зручно для зберігання, для перевозки. Джефф Купер, засновник нині широко відомої практичної стрільби, якось порівняв мистецтво пострілу з майстерністю музиканта, натякаючи, що придбати рушницю ще не означає бути влучним стрільцем, власне, як і у випадку з купівлею фортепіано. Тож тренування та добре знання своєї зброї є головними факторами успішного і довгого володіння рушницею. Якщо вам потрібно зробити перший вистріл із патронника, то ви берете патрон, бросаєте в затвор, тягнете цев'я. Патрон подается в затвор. После этого вы переворачиваете ружье и берете из патронтажа по одному патрону. Вкладываете в окно и подаете в магазин. Со временем это все будет гораздо быстрее и быстрее. Потом вы научитесь подавать по два. Возможно, потом научитесь подавать по четыре, либо заряжать два патрона один за другим. Это тоже быстро. После этого мы опять переворачиваем ружье и продолжаем стрелять. Доля більшості поламаної побутової техніки не відрізняється розмаїттям. Її просто викидають на хлам. Це відеомагнітофон прослужив програмі «Арсенал» довгі роки. І пилисос. Сьогодні вони загинуть смертю хвороби. Про свою улюблену помпу американці кажуть: краще ствол у руці, ніж поліцейський по телефону. До справедливості цієї приказки приєднується команда «Арсеналу» та спонсор нашої програми «Мережа збройових супермаркетів «Ствол». До наступного тижня і тримайте порох сухим!